Щоб гроші не пропали. Кошти, які обіцяли виділити з обласного бюджету на каналізування бродівських вулиць, лише днями поступили на рахунок міської ради. І що цікаво, до кінця року їх потрібно освоїти. Тож цими вихідними на вулицях Веста будівельна труша робота просто кипіла. Черга до центрального каналізування дійшла і до порівняно молодого житлового масиву у районі ветлікарні, зокрема вулиць Веста, будівельна труша. Згідно з проектом, на цих вулицях заплановано будівництво і монтаж фекальної та ливневої каналізації і каналізаційного колектора. Міською радою розроблено проект каналізування вулиці Труша. Цього року виділено 300 тисяч на цей проект. На жаль, це дуже мало, тому що вартість проекту 6,5 мільйонів. А виділено було тільки 300, то ми вирішили покласти ливневу каналізацію. Свого часу, коли роздавалися земельні ділянки, і було неправильно забудовано, тому що люди забудували стратегічний канал, де з нашого міста зливаються стічні води з центру міста, з вулиці Залізничної. Підрядник уже приступив до виконання робіт. Наша організація «Газпласбуд» на протязі останніх трьох тижнів виконує роботи по прокладці ливневого колектора по вулиці Труша. Проектом передбачено ліквідація дільниць, які були не заложені трубами, де немає власників будівель. Працівники фірми «Газпластбуд» із Кременця, які розпочали роботи з прокладання ливневої каналізації і каналізаційного колектора по вулиці Труша, зіткнулися із проблемою, без усунення якої не можна було б продовжувати заплановані роботи, або вони були б недостатньо ефективними. В результаті роботи виникли в нас проблеми. Існуючі колектори, які були збудовані багато років назад, вони на даний час є замулені, і виникла необхідність провести їх очистку. Міський голова пан Белей прийшов з ініціативою, визвав фірму з Києва, яка на сьогоднішній час проводить роботи по очистці даного колектора. Ну і ми надіємося на позитивний результат. Внаслідок господарської діяльності труба ливневої каналізації була занамуленою. Щоби прочистити нагромадження за попередні роки, підрядник потужностей не мав. Відтак міській раді довелося в екстреному порядку, незважаючи на вихідні дні, викликати фахівців із Києва, котрі протягом двох днів зробили необхідні роботи. І тому зараз виникла проблема. Люди поприватизовували якимось чином ці земельні ділянки. Частково напроти себе поклали труби, хто як міг. І зараз, в даний час, повністю ці труби занамулило. І для того, щоб їх почистити, нами було викликано з Києва спеціалізовану техніку, яка може тільки вона почистити ці труби. Тут дуже болотиста місцевість, як я вже казав, що вся вода тече у цей стратегічний канал, і місцями є непрокладені труби, і тому воно затопляло ці земельні ділянки, було підтоплення. На даний час ми ці участки вкладаємо в труби і надіємося, що по тих трубах вона піде далі до річки. І таким чином ця зона не буде підтоплюватися. Підрядником спільно з міською владою враховується та оперативно вирішуються усі проблемні питання, як от занамулення каналів, невдалий напрямок стоку ливневих вод, аби до кінця року ефективно освоїти виділені з обласного бюджету кошти.